Відпуст у греко-католиків та посвята Нового престолу у православних в один день у релігійних громадах села Буцнів відбулися урочисті літургії. Ми бачимо, що сьогодні село Буцнів – це центр духовності всієї нашої громади і не тільки, напевно, і Тернопільщини. Тому і як один храм наповнений, так і другий храм. І тому люди потягнулися до цих двох святинь. У храмі Непорушеного Зачаття Пречистої Діви Марії Української греко-католицької церкви відбувся щорічний повний відпуст до чудотворної ікони Буцнівської Матері Божої. Очолив літургію архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Дозволена Буцнівська ікона вже сотні років впливає на нашим народом. У 1729 році Матвій Цивінський подарував ікону Берської Чинтоховської Богородиці, намальована на полотні отцем Василяном Буцнем, і тут був монастир Василяна, які в короткому часі та ікона прославилась великими чудами. Зокрема, перше чудо ікони. А у храмі святих апостолів Петра і Павла Православної церкви України освятили новий престол. Сама парафія є не дуже великою, за свої кошти вона не змогла придбати новий престіл. І не тільки престіл, там багато нового церковного начиння було придбано. І саме завдяки жертводавцям, які допомагали, які пожертвували, парафія змогла все це зробити. Сьогодні відбулася ця така радісна подія – освячення нового престолу. На завершення літургії меценат там вручили грамоти за відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок у суспільне благо. Серед нагороджених – народний депутат України Іван Чайківський та генеральний директор компанії «Агропродсервіс» Андрій Баран. Це такий добрий приклад от сьогодні, якраз коли українське підприємство на українській землі створює робочі місця, сплачує податки до українського бюджету. І за рахунок коштів, які вони заробляють, вони допомагають громадам. Парафіяни обох церков – це наші партнери, оскільки це наші пайовики, люди, які віддали нам в оренду землю. Ми тут працюємо вже багато років, ну і, звичайно, ми плідно співпрацюємо з обома парафіями і стараємося, чим можемо, допомогти.